У дитинстві я мріяв бути двірником, а потім археологом, а потім фахівцем з міжнародних відносин. Звісно, було нелегко, тому що на факультеті міжнародних відносин і міжнародного права в Київському університеті тоді навчалися на всіх 5 курсах лише 100 людей. І моя однокласниця, котра була дочкою проректора університету, казала: «Ні, ти не вступиш». А я вступив. Щоправда, парадокс у тому, що ця освіта начебто мені і не знадобилася. Я працюю журналістом. Але саме під час навчання я навчився англійської мови, я навчився збирати і аналізувати інформацію, і моя перша робота була в англомовній українській газеті. І тепер я працюю там, де я хочу, я заробляю. Коли я хочу, я буваю на стадіоні, у мене багато друзів і дуже цікавих колег. Діти заслуговують на здійснення їхніх мрій. Допоможіть їм, скористайтеся порадником, як обирати вищу освіту. Дитина може все. Будь-яка дитина з будь-якої родини, з будь-якого міста чи селища. Зробіть так, щоб їхній вибір був обґрунтованим.